В Ужгороді засідала міжвідомча робоча група з питань виконання плану заходів щодо реалізації стратегії захисту та інтеграції юромів у суспільство. Це вузьке питання. Ми з вами, я думаю, не треба вам довго про це говорити, розуміємо, що всі дослідження, які були проведені з точки зору визначення проблематики, яка пов'язана з реалізацією захисту прав ромів, це перш за все у нас є проблема, яка пов'язана з відсутністю документів, а якщо відсутні документи, ми розуміємо, що дуже складно, потім ми говоримо про те, що ми маємо забезпечувати їхні права. В Центрі зайнятості Закарпаття розповідають, щодня вдосконалюють свої навики роботи в працевлаштуванні ромів. Станом на липень мають статус безробітного 55 осіб. Професійне навчання пройшло 4 людини, 67 отримали профорієнтаційні послуги. В загальному на обліку перебуває більше 200 осіб, а майже 150 працевлаштовані. Робота тут системна, бо це тільки один вектор працевлаштування йде. І ви бачите, що у нас на вулицях нашого міста часто можна бачити їх представників, які зайняті роботою. Але це перед цим клопітка праця. Я скажу, що навіть сьогодні, якщо протягом цього року до нас за сприянням у працевлаштуванні звернулося десь біля 70 ромів, то відсотків 20 вони вже працевлаштовані. Відсутність документів, що посвідчують особу, відсутність освіти, дискримінація – це далеко не єдині проблеми, з якими стикаються представники ромської національності під час працевлаштування. Тому працювати потрібно, переконують лідери ромських громад. Скажу вам відверто, відсотків 70-80 – це люди не працевлаштовані. Дуже велика кількість людей не працевлаштовані. Я вірю, що лише таким методом, тобто коли держава зацікавлена працевлаштувати ромів, щоб менше проблем було з ромами, щоб це соціальне становище покращилося. І тому я гадаю, що такі зустрічі повинні бути. Приїхали на засідання робочі групи з різних куточків України. Розказали про проблеми, з якими стикаються, а також про шляхи вирішення. За підсумками робочої наради, кращі практики регіонів будуть описані та імплементовані в діяльність.